почав лейтенант поліції побув. Ви, що ви до мене претензій не мали, якщо у вас, не дай Бог, щось, ну мало лі, що на дорозі стоїть. Без питань. Добре. Робота така. Посвідчення водія серія АМ номер 367 23. Ну, для ознайомлення, на словах я ж не можу. Ну я ж вам на словах вірю, що я без світла рухався. Я їду. Показуйте. Все, до побачення. Всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Отже, друзі, Рокетно не здається. Це до чого? Було в нас дві справи по протоколам, по статтям 130, по 122, частині 2. І, зрештою, якби всім ці протоколи ми успішно скасували, аж раптом приходить до нас сьогодні супровідна до матеріалів справи, які Рокитнянський районний суд передав до апеляційного. За апеляційною скаргою вже добре нам відомого інспектора Бабака. В чому суть, друзі? Бабак, так як мені сказали, він такий хлопець зі стержнем і, ну, ніколи не звик здаватись. Ну, що сказати? Стержень – це, звичайно, добре, але ж повинно бути якось ще й ґрунтування якесь логічне цьому всьому. Отже, справа. Я вже коротко розказував в попередніх відео, і відео це буде в описі. Значить, з Бабаком ми знайомі давно. Ще, напевно, весною ми з ним познайомились, коли він істотно всього зупинив мене, інкримінував мені те, що я їду без світла фар. Але, зустрівши деякий опір, зрозумів, що не все так просто в цьому житті, і 251 статтю КПАП ніхто не відміняв, він, ну, грубо кажучи, здувся. Аж тут зустрілись ми з ним випадково в суді, і він почав розказувати, що мені треба підчитати, які закони, і те, і все. От, вийшло відео відразу після суду, де ми успішно скасували всі його протоколи. І тут супровідна, тобто інспектор Бабак, подав апеляцію на рішення Рокитнянського районного суду. Ну, що ж, якби давайте просто коротко зупинимось на тому, що ж таке апеляційне оскарження рішення місцевого районного суду по статті 130. Є КУПАП у нас, пане Бабак, це для вас проведу невеличкий екскурс правознавства, є Кодекс України про адміністративні правопорушення. І от в ньому право на апеляційне оскарження рішення суду також якось регулюється. І от є, запам'ятайте, пане Бабак, стаття 287. Я зачитаю, шановні глядачі, для вас, можливо, хто не знав, і для Бабака. Отже, стаття 287 Кодекс України про адміністративне правопорушення, вона називається «Право оскарження постанови по справі про адміністративне правопорушення». Постанову по справі про адміністративне правопорушення може бути оскаржено прокурором. Ви ж, пане Бабак, не прокурор, так? Так. У випадках, передбачених статтею 7 цього кодексу, особою, щодо якої її винесено, наче ж виносили постанову, Рокитнянський суд виносив постанову не по вас. Правда ж, Бабак? Так. А також потерпілим. Те, що ви потерпіли по справі, ну, це, звичайно, зрозуміло. Але ви потерпіли неофіційно, так? Тому що ви, просто не знаючи достеменно законодавство, я сміло вам можу про це сказати, адже в рішенні суду також зазначено, що, зараз, друзі, зацитую з вашого дозволу, що разом з тим матеріали справи про адміністративне правопорушення не містять жодних належних та допустимих доказів порушення особою 1 вимог пунктів правил дорожнього руху 2.4, 2.9, пункт А.
як про це зазначено у протоколах про адміністративне правопорушення. Дані факти не підтверджуються і наявні в матеріалах справи відеозаписом. Свідків, зазначених у протоколах обставин, відсутні. Поліцейські свідків не залучали. Отже, дані обставини, які з'ясував суд, говорять про некомпетентність поліцейських, які працюють в Рокитнянському відділу поліції, оскільки вони не знають, що таке, як правильно треба складати адмінматеріали, як треба доказувати обставини, які вони викладають в фабулі протоколу. Також подача апеляційної скарги Бабаком, я думаю, також прямо свідчить про те, що Бабак не дуже гарно орієнтується в положеннях Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, якимось дивним чином в рамках оцих обставин, які викладались в протоколах, виявляється, паном Бабаком було складено на мого довірителя ще й протокол по статті 185. І дивним чином Рокитнянський районний суд дану справу розглянув і визнав винуватим мого довірителя. І все б нічого. Але на момент складання протоколів про незупинку транспортного засобу, про керування у стані сп'яніння Бабаком щодо мого довірителя, жодної мови про протокол по статті 185 КУПАПу не йшлося. Так от мені цікаво, де взявся даний протокол. І крім того, цікаво, яким чином Рокитнянський суд розглянув справу щодо мого довірителя про порушення ним нібито вчинення адміністративного правопорушення, передбачено статтею 185. Якщо Кодекс України про адміністративні правопорушення, а саме стаття 268, чітко зазначає, що при розгляді справ про адміністративні правопорушення передбачені, зокрема, статтями 185 цього кодексу, присутність особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, є обов'язковою. У разі ухилення від явки на виклик органу внутрішніх справ або судді районного у місті, міського чи міськрайонного суду, цю особу може бути органами внутрішніх справ піддано приводу. Тобто, якщо мій підзахисний не з'явився на розгляд справи, а ми про нього реально не знали, суд повинен був застосувати до нього привід. Як чітко це передбачено 268 статтею. Однак цього зроблено не було. І крім того, нам дуже цікаво, коли дані матеріали по даній справі по 185 статті були подані до Рокитнянського районного суду. Якщо справу по 130 ми розглядали 10 березня, і ми не знали станом на 10 березня про те, що є протокол по статті 185, а вже 12 березня даний протокол було розглянуто в суді і визнано мою особу винуватою. Дуже цікаво. Тому, ну, звичайно, будемо боротись. І пан Бабак вирішив, ну, оголосити, так розумію, війну моєму клієнту. Це ж не мені ви оголосили війну даним от протоколом по 185, а саме моєму клієнту. Ну, що ж, пане Бабак, дуже цікаво, що буде по апеляції. Прийме апеляційний суд апеляційну скаргу вашу, не прийме. Можливо, і прийме. Ну, все може бути, враховуючи рішення по 185 Рокитнянським судом, я так розумію, що може бути абсолютно все в апеляції. Ну, будемо боротись. Ми так само маємо стержень, пане Бабак, і будемо боротись. Тож, обов'язково будемо інформувати, кому цікаво, про те, як проходять наші судові справи з Рокитнянським поліцейським Бабаком. Дякую всім, до нових зустрічей.